Чергова партія спецтехніки. Буковинські прикордонники отримали новенькі автомобілі. 10 позашляховиків іноземного виробництва приїхали з Києва до Чернівців. Кросовери замінять старенькі Ниви. Прикордонники кажуть, нова техніка більш надійна і потребує значно менше пального. Потреба величезна, тому що автомобільний транспорт у нас вже потребує заміни, особливо на такі економічні, якісні автомобілі. Перевага цього автомобіля – це економічність, швидкість, комфорт. Серед додаткових опцій, якими оснащені автомобілі для служби – металевий захист двигуна, бамперів та оптики. Ці 10 новеньких кросоверів розподілять між підрозділами охорони кордону Чернівецького загону як на рівнинній, так і на гірській ділянках. Хотів би подякувати керівництву прикордонного відомства за допомогу, сприяння і розуміння в оновленні парку прикордонного загону, адже транспортні засоби, які рухаються і несуть службу в гірських ділянках, виношують свій моторесурс, тому потреба таких транспортних засобів є конче і потрібною. У Держприкордонслужбі України наразі тривають реформи. У відомстві намагаються впровадити нові стандарти Євросоюзу і НАТО, переоснащують та оновлюють застарілу техніку. Лише за 2019 рік Державна прикордонна служба України отримала 114 автомобілів, з них 95 – кросовери.